Куп'янськ, купінський напрямок, що маємо на нинішній час. Тут, отже, ворог проводить штурмові дії. Він атакує все так само з району Лиману. Першого напрямку Синьківки Синківка, це у нас неподалік від Купінська, тут кілометрів 7-8 Дуже гучно. у Купінську спілкуються з людьми. Люди мені пишуть, зокрема, і в телеграмі пишуть люди, що неймовірно. Важко, складно, страшно перебувати в околицях купінська, навіть не в самому місці, а в селах, десь поруч, які відносно здаються, що вони плюс-мінус в зоні такої безпеки, але постійно гримить 24 на 7 Фактично прилітає російська артилерія і просто. Стирає з лиця землі все, що вона бачить, важкі е бомби авіаційні, російська артилерія гупає страшенно. Ось таким чином росіяни намагаються конвертувати зокрема тут е під Купінськом свою перевагу. Перевага в них є і в засобах вогневого ураження і в особні кількості особового складу. Ворог направду має велику перевагу, але все це перетворити у результату просування не можуть, тому що ось тут. Залишається лінія непохитною, фактично що? Геть до Ягідного та далі до Крохмального. Втім, навіть на мапі Deep State, от за останні дні відбулося зміна наслідок контратак, як я розумію, українського війська в районі Іванівки от додалась така сіра зона, синя зона, перепрошую, зона контролю української армії. Тобто, було вирівняно лінію фронту, лінію бойового зіткнення. Фактично, це в чергове лише підтверджує і показує те, що ворог, навіть маючи значно більше ресурсів на цьому напрямку, абсолютно не здатний нічого досягнути. Навпаки, грамотні вчасні і до Цільні контратаки нашої армії призводять до того, що ворог втрачає свої позиції, які він завоював. В принципі, зараз загалом по сі лінії фронту дещо заспокоївся, так втихомирився якщо можна так сказати, ворог намагаючись закріпитися на тих позиціях, які раніше були зайняті. Зокрема, це йдеться і про Бахмут. Втім, тут все рівно останні дні були дуже насиченими. Ворог продовжує атакувати в районі кліщівки з зі сторони опитного, от по такій лінії опитних Кліщівка, на висоти намагається заскочити. Чте противник вчора буквально спілкувався із бійцем з цього напрямку. Він каже: по деяких позиціях довелося вже зайняти кругову оборону. Ні, не подумайте, це ніякі там не оточення, там чи ще щось. Ну просто дуже активно тут працюють диверсійні групи ворога. Відповідно, потрібно тримати сектор, уже розгорнути ось такий круговий на 180 градусів, контролювати з усіх підступів, де як ворог наступає, з рахунок чого з'явилися ось такі ДРГ ворога, та все те, що говоримо уже кілька. Днів, напевно, що як мінімум кілька днів. А це про підрозділи Шторм Зет з числа колишніх вагнерівців, вже почали потрапляти такі персонажі у полон, зокрема, наприклад, 93 третій мебригаді, яка тримає рубежі саме тут. Отож, ситуація на Бахмутському напрямку загострюється. Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової, каже, що росіяни сюди стягують більше підрозділів, щоб завдавати більш потужних ударів у районі Бахмуту біля Кліщівки, біля Андріївки біля самого Бахмуту, ну і з півночі район Хромове Богданівка, навіть у зведення Генерального штабу фігурує Богданівка, то що тут говорити, це вже фактично можна вважати офіційним визнанням від наших офіційних речників, спікерів, від представників Генерального штабу про те, що ворог все-таки тут на півночі між Берхівкою та Богданівкою має фактичний успіх. Однак, за останні, якщо ми говоримо добу таких змін ворога якихось просувань. Не зафіксовано за останній час, але повсякчас постійний дуже потужний тиск є. Навіть аналітики діпстейт між іншим вони говорили, що ось тут в напрямку опитне кліщівка на цій лінії за для штурму кліщівки. Росіяни кілька днів тому використали близько шести рот. Ну якщо брати рота там з розрахунку, плюс-мінус 100 людей, Ну тобто ви розумієте, які масштаби більше 600 людей. А я думаю, що можливо навіть і більше. Якщо ці роти були комплектні, то можливо навіть і більше використали Росіяни для того, щоб. Спробувати пройти протиснутися до Кліщівки. в принципі. Такий самий сценарій, але це було безуспішно, як зрозуміло. Такий самий сценарій був реалізований росіянами таки, за даними аналітків діпстейт в районі Авдіївського коксохіму, тобто ще південніше тут біля АКХЗ це Авдіївський коксохімічний завод. Було введено, як зазначають діпстейтівці 30-ту ОМСБР, тобто окрему стрілецьку бригаду російської армії, яка намагалася атакувати Авдіївський коксохім, але отримала гідну відсіч. Той же напрямок, в той, той же час, точніше, ворог продовжує тиснути на промку, тобто це південно-східні околиці Авдіївки, ось по цьому напрямку, неподалік хорошої дороги, розв'язки хороших доріг. Ну і на тоненьке з півдня поновилися. Атакувальні дії противника, як і на півночі, ну тут стабільно складна ситуація у степовому, е, ледь не щодня з'являється набір відеоматеріалів від 47-ї мебригади, яка тут то своїми бредлі, то своїми танками виїжджає і просто намагається громити і громить зрештою противника, які перевалюються за лінію залізничного полотна. Одне із таких відео на жаль, я не можу показати у цьому огляді, тому що ну така політика соцмереж, де Ми демонструємо відео огляд карти. Е, а розчеловічування не можна показувати, але в себе на телеграмі має розкіш продемонструвати вам. Буквально зараз додивитися відео. Заходьте, дивіться відео від 47 ї механізованої бригади від Магори з наслідками ворожого штурму на степове. Як вони ліквідують? Ну друзі, так вислюлюсь. Ворога окупанта у промислових масштабах йдеться саме про район Степового. Тут працює 47 мехбригада. Заходьте, друзі, дивіться, долучайтеся, підписуйтеся. в описі до цього відео. Є прямий лінк на мій телеграм-канал.